Європа так живе, а ми чомусь боїмося. Це про шлюбний договір. І сьогодні в нашому ефірі саме ця делікатна тема. Це те, про що уникає говорити молода українська пара, яка збирається побратися. Тема, про яку практично ніколи не говорять подружжя старшого віку. Про це та інше розповідаю сьогодні я, Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. То що ж було б корисно зробити молодій парі, перш ніж стати під вінець? Так обом сторонам пішло б на користь у майбутньому, якби вони уклали шлюбний договір, в якому передбачили і захистили кожен свої фінансові сторони. У нас зараз дуже багато молодих гарних жінок, які ведуть свій бізнес і мають хороший дохід. Те ж саме стосується чоловіків, які себе забезпечують, і вони теж не зацікавлені залишитися ні з чим у разі розірвання шлюбу. Навіть коли ви укладаєте такий договір вже після укладання шлюбу, то це теж нормальна практика. Це від початків забезпечить ваші майбутні фінансові здобутки. Ви спитаєте, а що ж робити людям, які прожили в шлюбі понад 20 років? І я відповім, що тут теж є вихід. Що потрібно зробити в цьому випадку? Фактично, ви маєте до моменту заключення цього шлюбу розібратися зі своєю фінансовою складовою, нерухомістю, машинами і всім нажитим, набутим майном. Бо далі, з моменту укладання шлюбу, всі ці фінансові здобутки вже будуть ділитися між подружжям. Тобто, пам'ятаємо, все, що в шлюбі і без контракту – це спільно нажите майно. Воно не може розділятися шлюбним договором. Але після багатьох років спільного життя в парі ви шлюбним контрактом цілком можете розділити майбутні фінансові потоки. Розкажу на прикладі. У нашій практиці є подружжя, яке вирішило укласти шлюбний контракт після багатьох спільно прожитих в парі років. Що їх спонукало? Наприклад, хтось один із подружжя не працює, нехай це буде дружина, а її чоловік працює, купує нерухомість, відкладає кошти і в нього, скажімо, є дитина від першого шлюбу. То для того, щоб убезпечити свої майбутні фінансові потоки, укладаються такі договори. Вони врегульовують фінансові потоки на певному етапі, втрясають моменти, що й кому може належати в майбутньому. Дружина в другому шлюбі розуміє, чи залишиться вона образно з дахом над головою в майбутньому. Шлюбний договір – це юридично оформлена домовленість між двома дорослими людьми, які об'єдналися в сімейний шлюб, де все їхнє майно має бути спільно нажите. Або не має таким бути за домовленістю цих двох людей. Чи мають діти такого подружжя якийсь вплив на процес укладання шлюбного контракту? Ні, не мають. Жодного. От нещодавно ми мали справу з парою, де люди одружилися в старшому віці, а в чоловіка від першого шлюбу були діти. Ця пара вирішила побудувати будинок. Вони у шлюбі, тож цей дім вважається спільно нажитим майном. І в разі смерті чоловіка, наприклад, на нього будуть претендувати його діти від першого шлюбу. А він цього не хотів. Відповідно, перед посвідченням договору купівлі-продажу ці люди уклали шлюбний договір. І таким чином вирішили це питання ще на старті будівництва спільного будинку. Тож, іще раз, шлюбний договір – це те, що точно позбавить вас серйозного головного болю про фінанси і майно в майбутньому. Що ж я бачу на практиці? На практиці молода пара приїздить з батьками одного з них, і вони дуже вагаються щодо шлюбного контракту. Ми сідаємо, обговорюємо питання майбутнього, і я бачу, як обережно вони добирають слова. Як одна із сторін боїться розмовами про фінанси образити іншу. Часто ж буває так, що батьки одного з подружжя купують молодим дім чи квартиру. І це природно, це нормально, що вони намагаються убезпечити майбутній фінансовий потік своєї ж таки дитини. Бо за 2-3 роки молодь може легко розбігтися.
коли немає діток, врегулювати фінансові питання без шлюбного контракту не те, щоб легше, але простіше фінансово. А коли є діти, розділити майно буде не так просто. Цікаво, правда ж, чому українці поки що не укладають шлюбних договорів масово? Думаю, тому, що нас не вчили фінансової грамотності. Наші бабусі-дідусі були ідейні, робили багато всього за просто так. Це була дешева робоча сила для колгоспів, для когось, хто заохочував експлуатацію дітей і дорослих, маніпулював думкою про світле майбутнє та безкорисливу працю. І вкладав в голову, що саме така модель поведінки єдино правильна. Станом на сьогодні ми всі розуміємо, що використання дитячої та й дорослої сили задарма – це неправильно. Ми боялися відстоювати свої інтереси. Також у сім'ях наших мам, бабусь, батько був голова сім'ї, годувальник. Всі боялися сказати щось проти. У цих родинних взаєминах нам забороняли говорити якісь речі вголос. І це передавалося з покоління до покоління. Так триває і досі. Ми підсвідомо боїмося відстоювати свій фінансовий інтерес. А це насправді нормальна практика. Ви ж, коли приходите на роботу, то питаєте і про зарплатню, і про права, і так далі. Ми взимку захищаємо себе одягом, тому що хочемо себе убезпечити і захистити. Це принцип точно так само працює і з фінансами. Відповідно, коли ми входимо в шлюбні відносини, це не означає, що в нас може бути кохання без витрат. Це відповідальність двох осіб подружжя. Тому не бійтеся говорити про фінанси зі своїм чоловіком чи дружиною. Якщо у вас виникає потреба в купівлі нерухомості з розподілом майна, це має бути з самого початку. Якщо ви купуєте спільну нерухомість, то купуйте її в рівних частках. Якщо ви купуєте лише за кошти батьків, у вас обов'язково має бути внутрішня домовленість, як це правильно зробити. Тож моя рекомендація – готуйтеся до майбутнього. Батьки, приходьте консультуватися завчасно, і тоді вдома вам буде значно легше проговорити всі ці фінансові моменти з дитиною, яка готується брати шлюб. Не бійтеся загалом говорити про фінанси. Не бійтеся рахувати. Якщо ви до шлюбу чи вже в шлюбі хочете придбати нерухомість і не знаєте, як правильно це оформити, звертайтесь до нас в агенцію нерухомості «Еверест». Ми вам допоможемо юридично грамотно все оформити. Впевнена, що з нашою допомогою ви приймете те рішення, яке в результаті буде для вас найкращим. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.